Вітаю в ефірі «Деталі на часі». Про криміногенну ситуацію в області та роботу правоохоронців над розкриттям злочинів, а також зміни у поліції після реформування. Нам сьогодні розкаже начальник головного управління Національної поліції у Закарпатській області Роман Стефанишин. Вітаю вас. Вітаю. У Закарпатті порівняно з іншими регіонами спокійна криміногенна ситуація, проте, як свідчить статистика, злочинність зростає. Давайте розпочнемо зі статистики за рік. Скільки злочинів зафіксовано, яких більше – тяжких чи крадіжок? Ну, протягом 10 місяців 2016 року в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано 8798 кримінальних правопорушень. В порівнянні з минулим роком це було 9619, тобто загальна кількість злочинів в краї в нас зменшилася. Стосовно тяжких та крадіжок, які ви зараз зауважили, скоєння злочинів тяжких, особливо тяжких або крадіжок, то тут хочу пояснити наступне. Щодо розкриття даної категорії злочинів було повідомлено при підозру 2373 особам у вчиненні 3437 правопорушень. Відносно 190 осіб зареєстровано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відносно 174 осіб – домашній арешт. Закінчено досудове розслідування по 16893 кримінальних правопорушень. З них 3413 з виновним актом направлено до суду. До єдиного реєстру досудових розслідувань зареєстровано 3334 тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень проти 3078 торік. Тобто дійсно є зростання скоєння тяжких, особливо тяжких злочинів, якщо брати у порівнянні. Повідомлення про підозру 753 особам за скоєння 989 тяжких та особливо тяжких злочинів. Відносно 167 осіб застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відносно 143 осіб – домашній арешт. Якщо брати по видам, то за 10 місяців поточного року в області зареєстровано 32 вбивства проти 19 торік. З них особам повідомлено про підозру у 27 таких випадків. Переважна кількість зареєстрованих вбивств скоєна на побутовому ґрунті або з корисливих мотивів. З чим пов'язане збільшення такої злочинності? Чи впливає соціальна непроста ситуація в країні? Чи змінилось, можливо, криміногенний контингент? Сказати, що… Основні причини цього зростання? Саме зміни в соціально-економічній обстановці в державі значно впливають на стан злочинності. Особливо великий вплив дає зростання рівня безробіття у населенні. Збільшується кількість злочинів, скоєних у стані сп'яніння, на побутовому ґрунті тощо. То, що я говорив і про вбивства, що переважна кількість зареєстрованих вбивств скоєна на побутовому ґрунті або з корисливих мотивів. Зареєстровано негативну тенденцію зростання кількості кримінальних правопорушень, скоєних громадянами, які не були в полі зору правоохоронних органів, а також неповнолітніми. Окрему проблему становить раніше судимі особи, що повернулися з місць позбавлення волі за так званим законом Савченко. Який це вік? От хто ці люди? Чи змінилася вікова категорія цих злочинців? Вікова категорія не змінилася. Переважна більшість скоєння тяжких, особливо тяжких злочинів, скоєних на території Закарпатської області, категорія немає там цензу 20-30. Може бути неповнолітній скоювати злочини, може раніше судима особа, яка має навіть 50 років і більше скоїти, також злочин як легкий, так і середній або важкий злочин. Ви вже говорили про розкриття злочинів, але конкретно у відсотках. Скільки вдається довести справ до кінця? І чи вистачає взагалі кадрів, зокрема слідчих? У нас зараз проходило реформування працівників, не реформування, а атестація правоохоронних органів. Загалом пройшло тестування 1644 працівника поліції Закарпаття. За результатами атестації займаній посаді відповідає 1233 працівників. Заслуговують на призначення на вищу посаду – 162. Займаній посаді не відповідає та підлягають звільненню зі служби – 56. Займаній посаді не відповідає, підлягає переміщенню на нижчу посаду через службову невідповідність – 193. Про атестацію ми трошки ще поговоримо. Розкажіть у відсотках про розкриття злочину. Чи вдається і скільки справ довести до кінця? Якщо брати по розкриттю злочинів, то будь-який злочин у нас не залишається без уваги.
кожен злочин, до нього є відповідний підхід. Але, на жаль, ми маємо значний некомплект особового складу до 20%, а в окремих підрозділах некомплект складає 50%. Зокрема, гостро бракує слідчих. Тому тепер плануємо набирати в поліцію молодь. Після реформи багато розмови йшлося про внутрішній конфлікт у поліції, бо ж фактично основна увага 2 роки приділялася новій поліції. Форма, машини, заробітні плати. Щодо слідчих, до прикладу, вони роблять основну роботу, так, надскладну роботу, головну, і заробітні плати ще не зовсім дотягнулись до того рівня, який обіцяли. Правильно ви звертаєте увагу на те, що відповідальність сама велика саме зараз лежить на слідчому, тому що ступом Кримінально-процесуального кодексу України саме вони більшу частину роботи організовують. Зокрема, гостре питання – це брак слідства, але якщо брати по статистиці, як ви питали, щодо роботи слідчого, то цьогоріч у провадженні наших слідчих знаходилося 28 844 кримінальних провадження, що на 4,3% більше, ніж порівнянні з минулим роком. На одного слідчого приходиться 179 кримінальних проваджень, які вони розслідують і приймають по ним певні процесуальні рішення – це закриття або направлення справи до суду. Стосовно заробітних плат, хочу тут зауважити, що керівництво Міністерства внутрішніх справ України та Нацполіції України на останній колегії МВС повідомили, що заробітна плата вже в жовтні буде збільшена для карного розшуку та слідчих. І вже в жовтні вони отримали зарплату від 10 тисяч гривень. Це стосується як карного розшуку, так і слідства. Зараз вирішується питання по інших службах, щоб були прирівняні заробітні плати і отримали всі відповідно за свою проведену роботу належне забезпечення. Ну, деякий конфлікт таки всередині поліції спостерігався? Відповім на це запитання таким чином. Конфлікту не може існувати, тому що на місце події виїжджає як оперативник, так і слідчий, так і патрульна поліція, і вони в першу чергу направляються туди з метою попередження розкриття злочинів. Може, невдоволені у когось і були, але на даному етапі незадовільна категорія працівників, я думаю, вже задовільна, і вони вже в нормальних умовах працюють. Тим більше, що підвищення і надалі обіцяє наше керівництво. Щодо роботи нової поліції, як ви її оцінюєте? Бо ж фактично основна увага за... Основна увага так була, і, як вже повторююсь, і поліції новій. І вони дуже грамотно спрацювали піар-хід свій. Так? Це і акції, і інтерв'ю, і селфі. Я щодо безпосередніх обов'язків. Чи усі ці молоді дівчата та хлопці вже зуміли напрацювати необхідний досвід? З моменту вступу патрульної поліції нової донесення служби, вони обслуговували територію міста Ужгород та територію міста Мукачево. Саме коли, будучи начальником Ужгородського відділу поліції, я один з перших з ними почав спілкуватися. Хочу сказати так, що з першого дня були і задоволені, і незадоволені, але ініціатива з боку патрульної поліції показалася таким чином, що вони самі неодноразово приходили в міськвідділ, ініціювали спільні якісь навчання, тому що вони самі прекрасно розуміли, що всього вони не знають. На даному етапі своїми завданнями вони справляються. Критикувати можна кожного, але бажання, коли є в людини працювати, вона може виправити ті чи інші якісь прогалини. Так що, я думаю, справляться і все в них буде добре. А от чи достатньо поліції лише в Ужгороді і Мукачеві? Чи, можливо, вже планується в інших районах відкривати? Планується і в інших районах зараз, і в Береговському районі, і в Вершавському районі, і траси міжнародного значення, адже вони вже знаходяться і на трасах, на Нижніх Воротах, ви то знаєте, на в'їзді на територію Закарпатської області будуть розширятися, кількість особового складу також буде збільшуватися. Коли це відбудеться? Ну, обіцяють нам до кінця року, а можливо, з нового року, 2017 року. Чи скаржаться вам на дії підлеглих? На що найбільше? Мої знайомі, наприклад, доводилося їм чекати патруль до півгодини.
Про подібні проблеми пишуть і журналісти, і активісти. Можливо, є такі проблеми і скаржаться. Поясню так. На місце події, якщо раніше було телефон 102, то зараз є кул-центр, куди всі телефонні дзвінки надходять. Виїжджає на місце події первинно це патрульна поліція. Дивлячись на кількість реєстрацій на території міста Ужгорода і міста Мукачево, то вона сама велика в області. І, можливо, є якісь такі моменти, коли патрульна виїхала на одне місце події, а їй може бути викликів 5-6 одразу. Повідомляють тоді, додатково прибувають. Ну, до півгодини це дуже великий час. Про такі факти мені не відомо. Відомо, що є трошки менше часу. Але ми усуваємо ці моменти, і ми в подальшому люди не будуть нарікати на наше реагування. На що ще скаржиться? Є категорія завжди задоволених, категорія незадоволених. Незадоволені то ті, до яких відносно яких осіб складаються адміністративні протоколи, притягуються до кримінальної відповідальності. Ви вже розповідали трошки про атестацію. Знову нагадайте, от так вона завершилась у жовтні. Як вона пройшла для закарпатських полісменів? Для закарпатських полісменів вона пройшла у нормальному режимі. Я вже наводив цифри, хто у нас скільки як пройшов. Але разом з тим сказав, що зараз, на даному етапі, Головне управління Національної поліції в Закарпатській області перебуває в тимчасовому штаті. Після проходження переатестації буде переоголошено штатка наша нова, і вже вона буде діяти в постійному режимі. Крім того, за тим, що в нас існує певний відсоток відсутності особового складу, будуть проводитися добори. Вся інформація буде надаватися на сайті Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, де буде доведено до осіб, буде проводитися набір дільничих, слідчих і працівників карного розшуку. Навіть якщо не вистачає кадрів, але як ви вже оцінюєте новий особовий склад у районах після атестації? Я оцінюю позитивно, тому що у людей, які хотіли працювати і не боялися проходження атестації, вони залишилися. Навіть при тих умовах, що були невеликі заробітні плати. І саме ці люди, як працювали, так і надалі працюють, показують певні результати, певні покращення. Так що, я думаю, що повернуся як з підняттям заробітної плати, їм ще більше приємніше, що про них дбають, про них не забувають. І хто не хотів працювати, хто не хотів проходити атестацію, той звільнився. Всі інші, хто має бажання, працюють. Тобто основна проблема – це тільки із браком кадрів поки що? Так. Повернемося до конкретики. Побільшало аферистів телефонних, інтернет-шахраїв. Які тут напрацювання? Чи працює на повну силу відділ кіберзлочинів? І сьогодні, до речі, теж вже був зафіксований так випадок із інтернет-шахрайством. От, скільки тоді їх? Загалом кількість шахрайств на території Закарпаття цьогоріч зменшилася з 784 до 457. З них особам повідомлено про підозру вчинені 162 злочинів. Складність документування телефонних інтернет-шахраїв полягає в тому, що аферисти – це зазвичай жителі інших регіонів. Виявити їх досить важко, проте у нас є для цього, як ви говорили, спеціальний відділ по боротьбі з кіберзлочинності. Певні напрацювання маємо. Зокрема, виявили кількох закарпатців, які дурили по інтернету покупців з інших регіонів. Окрім того, затримано жителя Мукачівського району, який обманув понад десяток людей, пропонуючи їм за гроші роботу за кордоном. Розслідування даного кримінального провадження триває, особа перебуває під домашнім арештом. А розкажіть конкретніше про роботу відділу кіберзлочинів, про їхні обов'язки, як працюють? Я можу вам сказати так, що цей відділ кіберзлочинів, він напряму підпорядкований Національній поліції України. У нас є співробітники, з якими ми співпрацюємо, координуємо. При виникненні тих чи інших проблемних питань спілкуємося. Вони надають нам практичну допомогу в документуванні, в виявленні. При отриманні в них будь-якої інформації, яка б заслуговувала на оперативний інтерес, вони негайно нам її надають. В принципі, проблем немає, але сама робота набагато важча, ніж, наприклад, розкрити крадіжку велосипеда.
У них також була атестація, вони пройшли, підібраний особовий склад, і досвідчені працівники там здійснюють свою діяльність. Не можна оминути і сумнозвісний підпал машин. За останній рік скільки їх відбулося і які вже розкриті справи? Скажімо так, що ця категорія злочинів одна з найважчих по їхньому розкриттю. Розказувати вам зараз, що дуже великі здобутки, я не можу, але можу сказати вам слідуючи, що є інформація, перевіряються люди, відпрацьовуються, і коли вже буде якийсь позитивний результат, тоді я готовий надати ту же всю інформацію, яка полягала і полягає в розкритті даного виду злочинів. Тобто ще не вдалося розкрити три факти останні за рік? Такі, три факти є розкриті таких злочинів, загалом 47 фактів пов'язані з підпалами транспортних засобів. А основна причина, чому так важко розкрити? Проблематика в тому, що коли є факт загорання автомобіля, прибуває вже МЧС, прибуває оперативно-слідча група, автомобіль горить не згорає дуже швидко, доказової бази як такої немає. Тому треба набагато важче і більше часу треба для того приділити, щоб розкрити даний вид злочину. Дякую вам за розмову і щиро вірю, що наша поліція таки нас береже. Спасибі вам. Дякую. На сьогодні це усе. Дякую, що були з нами і до наступних випусків в ефірі.